Впродовж дня градус напруги дещо знизився, кількість обстрілів в зоні проведення антитерористичної операції зменшилась. Разом з тим, 14 разів російські терористичні групування обстрілили позиції Збройних сил України. Не дивлячись на досягнуті домовленості щодо припинення вогню в напрямку Авдіївки для відновлення роботи Донецької фільтрувальної станції, російські найманці о 7:30 продовжили використовувати заборонене мінськими угодами озброєння та з мінометів калібру 82 мм обстріляли позиції українських бійців, випустивши при цьому 4 міни. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські терористи вели вогонь по опорних пунктах поблизу шахти Бутівка, Опитно та Новгородського. На Маріупольському напрямку близько 16-ї з мінометів калібру 120 мм російські бойовики відкрили вогонь по позиціям поблизу Новотроїцького та випустили при цьому 36 мін. По укріпленням українських бійців поблизу Широкіно терористи вели вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З протитанкової керованої ракети бойовики обстріляли позиції сил АТО в районі Попасної.